СБУ викрила масштабну корупційну схему в ДСНС, яка ставила під загрозу життя тисяч українців. Служба безпеки України ліквідувала масштабну корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Злочинна діяльність полягала в системному отриманні незаконної винагороди, тобто хабарів, від підприємців за погодження дозвільної документації. Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними СБУ, посадовці ДСНС вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності. З тих пор, поки там в Кіровограді появився центр, ми теж працюємо з центральним офісом, тому що епіцентр, ну, київляни курірували. Ага. Так курили ми. От. Я прихожу туди, пишу предписання і вручаю в центральний офіс директору. І потім появляється поток. Ідентифікація, декларація, пласт, там, ідентифікація старого. Ти мені скажи, що тобі треба, да і все, і закруглимо цей вопрос, я все прекрасно розумію. Та що, вона там п'ятерочку, на п'ятерочку, я думаю, говорить, нормально буде. Давай посмотрим, хорошо, я понял тебя. Посмотрим, я сейчас все подниму, все записи. Ага. Не проще, питань там ніяких не було. Везде. Пока не стали вот эти вот вориши новые, блядь, никаких вопросов не было. Сейчас вопросы по всем практически областям, по всем практически. Угу. Они ж с центра, они с Киева, ты понимаешь, с Киева давят туда, посылают своих смотрящих, блядь. Угу. Эти смотрящие устанавливают законы, но я так понимаю, что там они снимают бабки и на смотрящего, и на Киев. А мне надо конкретно, чтобы решался вопрос, и я согласен прямо в Киев все отдавать, понимаешь? Ну, понятно. Все, вот давай. Утрированно, давай, да. Я сейчас скину тебе через 20 минут. Да. После этого мы определились, да, что who is who, но у меня что зависло по старым позициям намного меньше, чем они выдвигают. Я попросил на вот эти 4 хотя бы сделать вот так вот. Они уже выдвинули? Да, они уже выдвинули. 300 американских. За каждый объект, да? Совершенно верно. За каждый документ. За каждый документ. Идентификация и декларация. Совершенно верно. Ну, то есть люди живут одним днем, понимаешь, одним. Вот нахапать сейчас, да, и это самое. Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах. Зокрема, у великих торгових центрах, АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар, посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій. Зокрема, під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень. У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. За результатами цих дій здобуто додаткові докази про діяльність злочинної групи, зокрема відомості про інших учасників та розподіл отриманої незаконної винагороди між ними. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили про підозру першим 6 особам злочинної групи за 2 статтями Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 368 – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, та частина 3 статті 369 – пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Наразі триває досудове слідство. Всі учасники злочинної групи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.